завершення випуску про нестандартні хобі миколаївців. Житель міста, натрапивши на автомобілі з першої партії запорожців, який був зібраний 57 років тому, придбав його та реанімував. Тепер горбатий виглядає, немов щойно зійшов із конвеєру. Запорожець – це перший автомобіль, зібраний в Україні. Понад півстоліття тому зази почали курсувати нашою державою та країнами радянського простору. Цей автомобіль зійшов з конвеєру 468-м. Очень сильно был заколхожен тот вариант, который мы купили, но были скачаны инструкции по тому, как он должен выглядеть, что на нем должно быть. Запчасти в течение 2 лет потихоньку искались, кузов переваривался, ходовая перебиралась, необходимые какие-то детали нашлись. Метою була не модернізація ретроавтомобіля, а доведення його до оригінального вигляду. Основними перепонами під час ремонту стали запчастини, які наразі коштують приблизно як комплектуючі на іномарку. Це при тому, що на автомобілі немає ані ременів безпеки, ані поворотів, ані дзеркал заднього виду. Проте двигун потужністю в 30 кінських сил дозволяє капсулі часу розвивати швидкість до 70 км на годину, на що звертають увагу інші учасники дорожнього руху. Многие тыщут палец вверх, там фафакают, камазисты в восторге. Более взрослые люди аж так глаза открывают, ого, ну не ожидали опять увидеть его где-то на дороге. Есть, конечно, те, которым лень тянуться, да, вот в той пробке, которую я создаю, находясь на дороге, и они там уже немножко понервничают, потом обгоняя, там фафакают, что-то кричат. Як зазначає Андрій, на ретромобіль реагують і жінки. Але зазвичай вони такого ж віку, як і запорожець. Сучасна вартість ЗАЗ-965 на вторинному ринку різниця в залежності від продавця і збереження автомобіля, складаючи від декількох тисяч гривень до декількох тисяч доларів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.